Сьогодні ми всі зібрались на цій центральній площі з хорошою метою – відкриттям пам'ятника відомому світовому скульптору Іоанну Георгію Пінзелю. Це дуже велика загадка, що це за людина. Ніхто не знає, звідки він прийшов до нас, хто він такий був, з якого краю походу. Відомо тільки, що вперше з'явився він в Бучачі, коли він брав шлюб в Бучацькому костелі в 1751 році. Також з документів відомо, що тут, в місті Бучачі, були охрещені його двоє синів, і що жив він тут на протязі десятка років. Ну і ми всі повинні пам'ятати, що скульптор Пінзель є тою особистістю, якою гордиться наше місто. І велика заслуга в тому є пана Василя, який доклався до відновлення скульптур і, зокрема, до увіковічення пам'яті Пінзеля в цьому пам'ятнику. Я перш за все хочу подякувати за те, що ви запросили мене на відкриття цього пам'ятника. На моєму місці мав би стояти Борис Возницький. Він би сьогодні дуже тішився і радів відкриттю пам'ятника Пінзелю, пам'ятнику скульптора, яким творчістю якого він займався фактично 60-го року. Звичайно, що так, як я зараз бачу ратушу, скільки тут треба вкласти і коштів, і роботи, і розуму. Ну, в такий час живемо, дуже важко зараз нам. Знаємо, що йде війна. От. Але знаходяться люди, меценати, які все-таки, та й прості люди, які переживають тими пам'ятками, тими своїм містом, своїм краєм, які хочуть вкласти якісь кошти для того, щоб якось відродити, зберегти це все. І, власне, у вас така людина, це от Василь Васильович є, який теж вкладає великі кошти. Дякую. Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, що так просто такі колосальні гроші ніхто не вкладає. Мусить бути причина. І от три причини, яких я вирішив поставити в Бучачі пам'ятник геніальному скульптору Івану Георгу Пінзелю. Це дійсно, коли ми були в Парижі, і в готелі ми сиділи з своїми дочками за столом, а поряд сиділи французи. І коли ми розмовляли українською мовою, жваво обговорюючи все те, що ми побачили, вони дивувалися, не знали, якою мовою ми говоримо. Говорять, ви поляки? Ми говоримо, ні. Ви росіяни? Ми говоримо, ні. А хто ви? А ми кажемо, ми українці. Вони встали і сказали, Україна, Пінзель, о, показує. Значить, світ нас пізнав через Пінзеля. Я сказав, приїду в Бучач, поставлю пам'ятник Пінзелю. Він того вартує у нас, він прославив наш край. Друга, основна причина, те, що коли ми не віддавали свої святині, не то, що ми такі містечкові, як нам там говорили, а не то, що ми не вірили владі, яка поверне нам ці цінності. Це була основна причина. І тут було багато Бучачі різних телекомпаній, компанія ICTV спитала не одного бучачана, хто такий Пінзель. І ніхто, на жаль, не відповів, хто він такий. А одна жіночка каже, мені здається, що він депутат Верховної Ради. Розумієте, і це мене спонукало просто для того поставити пам'ятник, щоб всі бачили. Маленька дитина буде йти, яка, мамо, що це? І мама мусить йому дати відповідь. Якщо та дитина виросте, вона точно буде знати, хто такий Пінзель. Але саме основне, це і третя причина. Коли ми зайшли в каплицю, де експонувалися твори Пінзеля, 11 творів Пінзеля з Бучаччини там було. І з лівої сторони просто стояла така підставка і дуже гарний, великий альбом з його роботами, виданий в Польщі в 2003 році, якщо не помиляюсь.
Але там чомусь на першій сторінці Бучач входив до Польщі. Розумієте, 39-й рік, границя проведена. Книжка в 2003-му. Тому я сказав, ніхто не має права приватизувати собі Пінзеля. Тому що Пінзель є український, наш скульптор геніальний, який жив, працював тут, в Бучачі. Ми ним гордимося, не тільки ми маємо гордитися, а ціла Україна, що був такий в нас видатний чоловік. Весь світ його признає. З Японії приїжджали знімати документальний фільм про цього геніального скульптора. І, звичайно, чому він стоїть на цьому місці, чому не десь інде? А тому, що 18 робіт Пінзеля тут, на ратуші, тобто його скульптура, його робота, який він своїм потом і своєю працею зробив, на жаль, вони втрачені через людську байдужість і підлість, інакше не назвеш. Ми зараз можемо відновити за великі кошти тільки копії тих фігур, а, на жаль, оригінали втрачені. Тому ми сьогодні поставили крапку на майбутні віки, що Пінзель в Бучачі, тому що він покоїться в цій землі, тому що він жив і працював на цій землі, тому він наш український скульптор. Слава Україні! Героям слава! Шановна Бучацька громада, дорогі наші гості, пані Ларисо, приємно вас бачити сьогодні на Бучацькій землі. І ми також покладаємо, напевно, надії і на вас, що оця напівмертва споруда, яка знаходиться за моєю спиною, повинна все-таки також ожити. І тільки з допомогою таких людей, як ви, і, звичайно, з допомогою такої громади, як Бучацька, ми можемо і маємо дуже велику надію і віру, що ми це втілимо і залишимо після себе. Звичайно, що так склалось, що, напевно, це і є добре, що наша земля пов'язана з цією великою постаттю, невідомою і на сьогоднішній день, але немає цієї людини, Івана Георга Пінзеля, вже багато десятків рік, але він не дає спокійно жити нам. Не дає спокійно бути байдужими до своєї особи і до тих своїх золотих рук, які він мав. Приємно, що я народився і живу в такій громаді, які також стає це небайдужим. Я хотів би сьогодні, напевно, що більше ще сказати, Василь Васильович, слова вам вдячності. Подякувати, тому що ви якраз і є та людина, яка все-таки знаходить і то бажання, і втілює його в те, щоб після себе щось залишити. І тому, шановна громадо, я хочу вас сьогодні привітати всіх з першим пам'ятником Івану Георгу Пінзелю, напевно, на цій грішній землі. Не збереглось того образу, як би виглядав той наш легендарний, вже будемо його називати земляком, я вас дуже прошу, щоб не робили його, там десь не прив'язували до інших територій, так? От. Але оці алегорії, яку ми сьогодні всі разом спільно відкриємо, напевно, якраз і пан Роман, якому хочу також подякувати за ті руки золоті, які в нього є, і в ті алегорії, які відображено, напевно, оцей образ цього скульптора буде в нашій пам'яті і передасться всім прийдешнім поколінням. Слава Україні! І прийшов час відкрити скульптуру видатному майстру Івану Георгію Пінзелю. Посвячується
архітектурний комплекс Божої Матері, благодаттю Пресвятого Духа, окроплені водою цією священою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякна, віки віків. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всечесні отці, настоятелі, дорогі пане меценати, любі браття і сестри, гості, ми сьогодні приємно є вражені тою прикрасою для нашого міста Бучача, що постає біля ратуші, як той символ і Боже благословіння. Ні одне слово перед Богом не забудеться, і навіть горнятко поданої у милосерді води не буде без нагороди. І тому сьогодні, стоячи біля цієї фігури, ми щиро у тої Матінки Божої просимо благословення вам, пане меценати, за те, що могли це забути. Але, власне, ось ці три причини лиш тільки у вашому серці відізвалися. Лиш тільки один той добрий голос став вирішальним для того, щоб вложити кошти і для того, щоб тут постало місце. Адже не один ви були у Парижі, а багато із нас туди приїжджало. І от ще лиш тільки ви спромоглися у такий спосіб, відриваючи від колективу, від серця свого, створити у ту добру пам'ятку, яка стоятиме навіки. І отже, направду свідчитиме про того великого генія. Тому нехай Боже благословіння, Божа ласка і щедроти Господні входять до вашого серця, до родини вашої, до колективу, до сім'ї, до всієї Бучацької громади, віднині і навіки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ідея цього пам'ятного знаку прийшла в той час, коли якраз і проходила виставка робіт Пінзеля в Луврі. І ми десь з Василем Васильовичем десь думаємо в одному напрямку, бо він до нього прийшла така ідея, а я в той час вже зробив ескіз. Зробив ескіз, макет, модельку. І коли він приїхав з Лувру, з Франції, я привіз йому, показав цю свою ідею, він зразу підтримав і десь, ну, зрозуміло, що ми через деякий час поїхали в кар'єр, вибрали оцю брилу каменя, яка зараз перетворилася на цей пам'ятник. Привезли тут до біля ратуші поставили, і тут я працював десь 3 місяці літа, може трошки осені, я працював тут над цією скульптурою. Хотілося в цій роботі показати той дух Пінзеля. Ну, настільки мені вдалося, не знаю, вам сюди. Я хотів би від всіх нас, бучачан, подякувати Василю Васильовичу за те, що він робить для нашого міста. Безперечно, Василь Васильович, ви ведете історію нашого міста, і ми завжди, бучачани, будемо пам'ятати те, все добро, яке ви робите для нас, для бучачан. Велике вам спасибі. Спасибі вашій сім'ї, вашій родині, всім тим людям, які вам допомагали. Ми, бучачани, щиро вам дякуємо і будемо просити Бога, хай він вам за ці доброчинства віддячить сторицею. Благодарство, недовге і мирне життя, і усім Боже, подай поміч жертводавцю Василію, його родині, і благослови Господи його щастя, міцним здоров'ям і всіми благами земними, на блага я і на блага я літа. Благая літа, літа, благая літа. Слава Ісусу Христу! Слава! Слава Україні! Героям слава!